Новий офіс старої політичної сили. Районна організація Народного руху України відтепер має свій робочий кабінет. На освячення приміщення приїхав голова обласної організації. Розлогіше у сюжеті. Під многоліття освятили офіс районної організації Народного руху України, який запрацював у приміщенні кінотеатру «Галичина». Чин освячення здійснив голова комісії мирян Сокальсько-Жовківської єпархії отець Ярослав Царик. На відкриття робочого кабінету народних рухівців у Броди приїхав голова обласної організації Народного руху України Андрій Корнат. Завітав також голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка. Ми розуміємо, що ми тут зібрались в ім'я Боже, славу віддати йому, а працювати для імені Божому і в любові Божій для свого народу. Освячуючи робочий кабінет районної організації Народного руху України, отець Ярослав Царик звертався до рухівців як до тих, що будили український народ. І сьогодні, напевно, ви знову в тому особливому складному часі, передвиборчому часі, як і завжди, як народний рух, що будив Україну, свідомість українців, знову так само кажете: Господи, беремося за добру справу. Але пам'ятаємо собі у серці: Господи, допоможи нам у цьому. Допоможи добре працювати для того народу. Допоможи бути разом. А голова обласної організації Народного руху України, заступник голови Львівської облдержадміністрації Андрій Корнат, побажав бродівській організації, щоб мала яскраве продовження у нових обличчях, у молодих людях, які зможуть отримати тут настанови та цінні поради. Адже Народний рух України як політична партія прагне до європейської інтеграції, але на нашій традиційній основі. Найкращий спосіб зберегти себе у європейському співтоваристві – це бути рівними, перш за все, тим цінностям, цим ідеалам, які є споконвічні в нашій нації, які передають від батька до сина, від матері до дочки. Я думаю, що Народний рух України – це ця організація, яка насправді для мене є родиною, яка плекає ці цінності. І скільки він буде існувати, цей рух, це буде його основою. У своєму вітальному слові голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка наголосив на тому, що рух став добрим супутником незалежності України. Адже саме завдяки Народному руху України свого часу було проголошено незалежність нашої держави. Щодо районної організації Народного руху, я бажаю плідної праці на благо району, щоб завжди були надійною опорою влади, щоб виступали конструктивним критиком і сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Приймаючи вітання, голова Бродівської районної організації Народного руху України Любомир Гарасимчук дякував усім за присутність та переконував у плідній праці на благо Бродівської громади у новому офісі, що працює в кінотеатрі «Галичина». Без руху немає життя. І ми всі прекрасно розуміємо, що ми повинні рухатися до чогось світлого, до чогось нового, до чогось кращого. І разом, як то кажуть, цим милостивим Господом, тому що Він допомагає нам всьому, щоб ми робили так, щоб наше місто і наш район процвітав. Я розумію, спільно разом з владою, як вже казав голова адміністрації в тому, хай надіється на конструктивну критику, це однозначно, не без того і не буде, але завжди в спорі народжується істина. Господи, помилуй, помилуй. Молимося, щоб послав ти своє благословення і на це приміщення, і на слух твоїх, що буду тут працювати.